А вітер-то спрогнозірований. Правду писали вечором, що буде сильний вітер, можливий дощ, хмарна погода і так далі. Доброго дня, люди мої дорогі. Сьогодні надзвичайна дата, інтересна така. 12 грудня, 12 місяць, 2022 год. Як думаєте, це хорошо чи плохо по поводу такої дати? Що це нам може принести, ця дата? Хороше чи плохе? Ну що, подивимося? Подивимося, що буде. А у нас для вас є новості. Новості, як завжди, зв'язані у нас з електричеством. В принципі, прогнозуємий результат, який ми вже сьогодні знаємо. Я вас доводю до відома, що у нас піднімається ціна на електричество з 1 січня. В принципі, я це знав. Ну, це, ну, обичний, спланірований. Ну, все по плану йде. Тобто, я це бачив ще в початку війни конкретно. Тому я тут нічому не удивлений. Спочатку вони ударять по бізнесу. Бізнесу, виходить, дуже багато процентну ставку накрутили, да, на електроенергію. Соответственно, половина бізнесу і так уже закрилась до війни. Потім з цим усім, виходить, ще якась часть буде закриватися. Ну, а остальні повісять просто свої розтрати на товар. Ну, на свої... Тобто для нас подорожає якийсь там товар, да, грубо говоря. Підприємці просто його заложать, да, в сам товар і все, всі свої розходи. Тобто обратно пострадає народ, як обично, і для нас усе подорожає. Тобто все йде по плану, для нас, відповідно, теж підніметься ціна. Тобто, ну, така ситуація. Тут саме інтересне зовсім в другому. Що буде далі? Куди далі? Да, Жуля, що буде далі? Ну і, відповідно, не забуваємо про сьогоднішню дату, друзі. Хто в цифрах розбирається, в цій всій, по зв'язках чи по чому там. Я знаю, є багато людей таких, що понімаючих, да, в цих ділах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим зв'язана така дата сьогодні. Чи к хорошому вона веде, чи к плохому. Я надіюся зі своєї сторони, що там плохого вже как би достатньо. Надіюсь, що це все до хорошого. Поэтому... Ну чого ти пишеш? Радієш. А я тобі зараз нічого не приніс, кстати. У мене повен кульочок этих. Ну, коротше, жратви тобі повен кульочок, і там дійсно дуже вкусна їда. З-під качки, да? Ну, з качки там ми її запікали, і остатки там то все, в общем, много. Ну, я зараз візьму машину. Бо мені треба водички набрати. Треба води набрати, закінчилось, і тоді візьму якраз і свій пайок, що мені дали, і Жулькін пайок, да? Феськати. Так що терпи, тобі обход зробили з утра, жрать дали. А ну, перевіримо, хто тобі що давав? Так у тебе тут супи були, картошка якась. Молодець. Так, ну що, друзі, не відлікаю вас від важних справ, а іменно від того, що ви пишете мені коментарі. Не забувайте писати коментарі, друзі, не знаю, бо я буду сердитись реально. Нужна ваша підтримка. Так, пишіть, хто в курсі, з чим зв'язані ці цифри, інтересні, які не часто бувають, повірте.
Може, хто розбирається і підскаже. Ну і також пишіть своє мнення по поводу електричества, що ви думаєте далі. Для мене саме інтересне це те, що буде далі взагалі. Що ще можуть яку ахінею придумати, щоб... Я просто не знаю. Просто не знаю. Ну, у нас народ такий, що з кожного такого якогось моменту ми стараємося вилізти, викрутитись. І всі знаходимо якісь путі. Та ще й во благо собі. Тому те, що відключали світло, багато хто, допустимо, і ми теж. Допустимо, я з діодиків зробив там на батарейках такі штучки. Да? Тепер ми не будемо пользуватися ніколи світильничками маленькими, там, ну ті, що світять, да? Ночниками. Тобто мені понравилась ця штука, що я зробив, і ночі вона просто горить, і видно на всякий случай. Боже, якщо б не було світу, ну якщо б був би світ і не відключали, я б до цього не дійшов і не знав би. Тобто, і ще, ну, взагалі романтична така обстановка в квартирі, коли горять світлячки такі, да? Але якби при цьому работав чайник, телевізор і мікроволновочка, я був би не проти такі обстановочки. Всім хорошого дня, хорошого настроєння, нової трудової неділі, всім продуктивної неділі і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Піддержуйте мій канал лайками, коментарями, ну і, звісно ж, підписуйтесь. Кому дійсно інтересний мій блог, мій розговорний блог, такий, який він є на самом ділі. І вдома я балакую так же, як зараз. Це відповідь тому, хто десь колись писав, що вдома ж ти небось по-руську балакуєш. Ні, отак балакую. Все нормально. І на зв'язі. З вами був Олександр.